продуктові набори та засоби гігієни. Івано-Франківська територіальна громада отримала допомогу від друзів із Польщі. Ще тиждень тому генконсул Республіки Польща в Україні Ліза Дзвонкевич особисто навідалася на Прикарпаття та дізналася про потреби військових та переселенців. Консульство Республіки Польща у Львові поширює свою діяльність на три області – Львівську, Івано-Франківську та Закарпатську. Відповідно, гуманітарну допомогу розподіляють між цими регіонами з огляду на потреби переселенців та військових. Через Львів йдуть допомога на схід України і там, де найбільша загроза зараз. Але ми в минулому тижні відвідували тут пана мера, паню голову. І ми зрозуміли, що також і тут потрібна допомога, тому що тут приїхало дуже багато внутрішніх переселенців, які тут живуть і потребують їсти, митися. Це, очевидно, є нормальна річ, що треба допомагати Україні, це наша спільна справа. Ми не бачимо, що це є війна, яка є тільки війною України з Росією. Просто Росія є агресором, який загрожує не тільки Україні, але й Польщі, і Європі. Я так думаю, що не можна таких робити безпорядку, що нищити країну, людей. Ми солідарні з Україною і будемо. Щодня ми відправляємо цивільному населенню, в основному це Харківська, Херсонська області, ті громади, де звільнені українськими військами, а також нашим Збройним силам України, які розташовані в різних точках, де є військові дії.